«З миру по нитці, бідному на сорочку». Саме цю приказку перефразувала сучасна арт-спільнота. З кожного митця по картині – солдату з АТО на протез. 15 жовтня в Українському домі відкрився благодійний аукціон, гроші з якого підуть на протезування трьох бійців, які постраждали на Сході. Це великий аукціон, зібрано більше 100 робіт. Наиболее, в общем-то, значимых художников Украины сейчас, те, которые уже состоялись на рынке, которых имена уже знают, коллекционеры их ищут. Никто из художников не отказал, хотя художник ничего не получает. Все 100% средств идут на протезирование ребят, которые потеряли конечности на войне. Вартість картин дещо занижена, тому організатори очікують непоганих продажів. Лоты выдержаны в основном ценовом коридоре 1000-3000 долларов. Есть дешевле, есть больше, но вот основная категория – это та, которую я назвал. Охочих пожертвувати свої роботи виявилося багато. Левову частку займають твори відомих майстрів, яких знають не тільки в Україні, а й за її межами. Я вирішила, що я буду якусь таку роботу, щоб вона була і київська, і весела, і кольорова. Для мене це просто можливість хоч щось зробити і якось, не знаю, вклад, да, свій, внести якусь справу нашу. На виставку завітало чимало відомих людей, серед яких виявились і справжні поцінувачі художнього мистецтва. Я как человек, давно связанный с искусством, уже в искусстве больше даже ищу не внешние формы, а я ищу настроение. И вот часто настроение вот проявляется через цвета, через цветовую гамму. В этой картине мне больше всего понравилась среди всех именно цветовая гамма. То есть художника можно научить технике, можно научить именно законам живописи, но цветопередачи научить невозможно. Всі бажаючі мали можливість відвідати виставку. А вже у суботу, 18 жовтня, пішло з молотка 57 робіт зі 100 експонованих на суму більше ніж 850 тисяч гривень.